Господу. Слава Ісусу Христу! У мене завжди радість, коли я можу говорити про Ісуса, коли є люди, які можуть чути про Ісуса, і є люди, які шукають взагалі-то Ісуса. По-іншому не буває, тому що взагалі Бог заклав в нас ідею пізнання Його. Він закладає в нас, щоб ми стали Його друзями. Він закладає в нас, щоб ми стали Його дітьми. Я вітаю Церкву Христову, я вітаю всіх, хто зараз з нами, хто дивиться нас. Я передаю всім вітання вашим друзям, вашим братам, сестрам. Я передаю вітання вашим знайомим і усім, навіть ті, хто ще не прийняли Ісуса Христа, хто ще не живуть Ісусом Христом, хто взагалі-то і не знає, що таке народження згори, а як перебувати в Ісусі Христі, а як-то задягнутися в Ісуса Христа. Співати співають у Христа зодягнулися, а як зодягнулися, як живуть, чим живуть, які їхні помисли, які їхні слова, яке їхнє життя. І взагалі, якщо у Христа зодягнулися, чи являють вони того Христа, в якого задягнулися? Частіше всього, що ні. І це правда. На жаль, правда. Ну, Господь хоче, щоб ми пізнали істину. І тому Він любить свою церкву. Тому що віддає своє життя ради церкви, чуєте? Ті, хто увірували, і є церква Христова. Тому добрий вечір, церкву. Бог з нами. Ісус посеред нас. І Ісус є в нас. Коли ця істина прийшла до мене, я отримав від Бога великий дар зцілення. Він зцілив мене. Я став здоровий. І, звичайно, коли ти здоровий, радість приходить в серце твоє. Страх відходить всяка турбота, всякі переживання, всякі прагнення, а де вичити, як зцілитися, чи, можливо, як взагалі-то оздоровитися, які ліки потрібні. Ти не шукаєш тоді лікарів, бо ти знаєш одного лікаря, одного цілителя – це Ісус Христос. Це дуже важливо, звичайно. Тому, що я можу сказати вам, дорогі мої брати і сестри, я вітаю вас у вірі Божій. У вас є віра Божа, і це основа з основ, закладена в нас Ісусом Христом. Це дар Божий, віра. Часто люди кажуть, я вірю, в мене батьківська віра. Немає батьківської віри, є віра Божа. І так написано в Євангелії, що саме така віра є чудотворною. Як її отримати? І взагалі дуже просто. І про це говорять християнські зустрічі раз за разом. Не тільки Михайло, ваш слуга покірний, а й всі інші, які виходять і промовляють слово, слово до церкви, слово до братів і сестер. Як же ж сьогодні Бог говорить до людей? Всі хочуть чути голос Божий, правда? І ми неодноразово говорили про таку річ, як Ісус Христос сказав, вівці чують мій голос. Це здорово. Але є ще інші вірші. Як часто люди, взявши один вірш, хочуть ним користуватися і ним жити. Так, звичайно, найкраще чути голос Христа. Чи можеш ти чути голос Христа? Можеш. Чому? Якщо ти з його стада, якщо ти з його церкви. Бо якщо людина живе в церкві, ходить в церкву, молиться там, приносить, хто десятини приносить, хто на тацю кладе, на свята приходить, я не знаю, ну весь час перебувають все ж таки в церкві, ходять, сповідаються, причащаються, що вони там ще роблять, ну багато чого іншого, вони є паломники, вони ходять пішки, вони ходять 12 станцій, напевно, ще не все перечислив, що люди роблять. Чи чують вони голос Господа нашого Ісуса Христа? Це питання до кожного з вас. І в той же час я не хочу, щоб ви мені давали відповідь. Собі дайте відповідь. Чи чуєш ти, що говорить Христос? Людина не чує, що говорить Христос, тоді що ж робити? А як почути голос Божий? Як Він буде говорити? Бог. А Він буде говорити через уста Божих людей, які чують Його. Адже ж написано, що віра від слухання. А як почують, якщо не скажете? Тобто не треба переживати, якщо ви в Дусі Святому говорите, і ви відчуваєте, не ви говорите, а Господь, який у вас говорить, Дух Святий, який у вас говорить. Тобто Євангелія, вона дуже широка, глибока, і ми про це сьогодні поговоримо. Поговоримо Євангелія, Слово Боже.
Яке ти? Животворяще? Так. Радісне? Так. Слово, ти життя? Так. Алілуя. Якби люди знали про це. А вони, не бачачи цього, ніколи не відкривають навіть Євангелію. Мені сьогодні 15-те іминало, і Євангелії я не відкривав. 20-й минув, і 30-й рік, і Євангелії я не відкривав. І вже 60 минає, а я вже там нічого не розумію, наче вірші пишуться. І 80 не знаю нічого. Лишень, Господи, помилуй і прости. Надіючись, що це основа. Якби ти знав Ісуса, якби ти знав Його Слово, якби ти знав Його вчення, якби ти знав, що Він хоче тобі сьогодні сказати, напевно, велика радість була би в твоєму серці. Алілуя. І тому Бог сьогодні буде говорити. Я вірю, що Дух Святий пошле сьогодні вам Слово. Слово, яке що? Буде в істині, буде в правді і буде розбивати і розрушати всяке невірство або всяке лжевчення, яке сьогодні в твоєму серці. Я хочу сказати тим, хто сьогодні разом з нами в Ютубі, чи в Фейсбуці, чи в Телеграм, я хочу вам сказати, не вимикайте, послухайте до кінця. Я вірю, що слово, воно приготовлено саме для вас, в більшості для вас. І ставайте разом з нами, слухаючи слово Євангелія, слово в істині, і ви побачите, як буде діяти Бог. Тому що Він обіцяв, хто увірує, того будуть супроводжувати чудеса і знамена. Наш Бог, Він Бог чудес. Він Бог любові, тому що ці чудеса Він дарує нам тільки через любов, явлену на Голгофському хресті. Щоб звучала істина, має бути людина віри. Якщо ти візьмеш цю проповідь, яку ти сьогодні почуєш, і накладеш її на Євангелію, ти побачиш, чи я людина віри, чи я просто прийшов поговорити. Обов'язково зробіть це. Я хочу сьогодні почати з того, що Слово Боже. Знову це Слово Боже. Цей Бог наш, цей Отець наш Небесний. Він є невичерпним. Ви знаєте, кожного разу я щось дізнаюся про нього нове. Мені вже здається інколи, о Господь, я вже так пізнав багато, я так багато знаю. О Господь, ну, я знаю, що ти хочеш. Я знаю, як ти ведеш. Я чую тебе, я чую, як ти говориш зі мною, як ти посилаєш мене. І тут я пізнаю нове. Нове здавалося у тому, що я вже добре знав, що я про це проповідував, я про це говорив. Я вам скажу, що я дізнався. І кожного разу, коли це пізнаєш, ти розумієш, що твої знання недосконалі. Що пізнати Бога неможливо. Тому що все більше і більше, чим більше ти Його пізнаєш, тим більше тобі здається, в якийсь момент, що ти Його і добре і не знаєш. Інколи ти робиш сам, забуваючи, що треба попросити Отця Небесного в ім'я Ісуса Христа, і Дух Святий допоможе тобі. І ти забуваєш про це, тому що ти вже собі придумав, що ти все знаєш. Якщо не все, то майже все. І я розумію, про що я говорю. Ніколи ви від мене не чули, що я знаю все. Але кожного разу, коли я пізнаю нове, це старе стає недосконалим. І Господь що? Удосконалює кожен раз. Так само і мене, так само і вас. І я думаю, що ви розумієте про це. І от прийшло слово, мені звершилось. Пам'ятаєте, останні проповіді не тільки в мене, а й в тих, хто проповідував тут на християнських зустрічах, вони торкалися цього, звершилось. Я проповідував, що все звершилося, все заключено, заключний факт того, що звершилось на хресті, все звершилось. Тобто крапка, поставлена жирна крапка, навіть так говорилося. Але я вам хочу сказати, мені відкрилося, що слово «звершилося» – це не є крапка. Ні жирна, ні маленька, ні тоненька, яка хочете говорити. Звершилося. Це є не кінець його звершеного. Розумієте? Те, що звершилося, не є фіналом. Фіналом те, що зробив Христос на хресті. Це є початком для нас, новонароджених, ті, хто увірували в Ісуса Христа. І тому звершуються діла Христа далі. І тому на землі далі що? Дух Божий. І тому на землю посилається Дух Святий. В силі і у владі. І ми хрестимося Духом Святим і вогнем одночасно для того, щоб горіти в чому?
в Ісусі Христі. Щоб бути як Христос, це відкривається раз за разом нам. І це надзвичайно. Звершилось. Да, звершився акт викупу. Але чи ти приймеш цей акт викупу? Чи ти віддаш свої гріхи на хрест? Да, я віддаю, віддаю, віддаю. То покайся. А я сповідаюся. Ні, сповідь і покаяння – це різні речі. Покайся. Визнай, що ти грішний. Визнай, що ти не можеш без Бога. Що ти не можеш перемогти гріх. Визнай це. Хіба не так? Я щось сказав неправду? Адже ж сам Ісус Христос, Він говорив, покайтеся. А що далі? А далі прикличте ім'я Господнє. І це стане твоїм початком в Ісусі Христі. Тоді, коли ти каєшся і прикликаєш ім'я Господнє, ти визнаєш, що Ісус Христос вмер на хресті і пролив кров свою. Що Він не дарма був прибитий на хресті і вмирав в муках, стражданнях, в ранах. А для того, щоб взяти твої гріхи і сказати, ти вільний, коли? Коли ти покаєшся і прикличеш ім'я Господнє. Як страшно людям сказати це. Але я кажу, звершилося. І я бачу покаяння. Я бачу, як люди приймають Христа. Я бачу, як люди, які прийняли Ісуса Христа, йдуть далі. І звершилось далі. Вони зціляються. А коли вони зціляються, вони приймають що? Господи, як це? Просто поклали руки на хворих, і вони зцілилися. Вони приймають це вірою, тому що в них є вже віра Божа. Чому? Та тому, що в них тоді Дух Христа. Звершився акт викупу. І це стало початком для нового творіння. В церквах так мало про це говорять. А в деяких церквах взагалі не говорять про це. Вони навіть не чули про нове творіння, не чули про народження згори і не знають навіть священнослужителі. А як це? Придумуючи різне. Робіть добрі справи, не робіть зла, не сваріться, не матюкайтеся. Я вам хочу сказати, є маса людей, які це роблять. Але вони не є спасенними. Бо спасаємося лише благодаттю через віру. І це дар Божий. І отак, якщо ти зараз чуєш це слово про Христа, то ти щоразу будеш кричати «Звершилося!». Сьогодні я кричу, пізнавши, що звершилося на Христі те, що звершується в моєму житті. Я кричу, звершилося, коли хтось кається, коли моя проповідь, дана мені Духом Святим, має силу підняти людину, щоб вона, не встидаючись нікого і нічого, сказала, я хочу покаятися, я хочу прийняти Ісуса Христа, я Його не знаю. Це Він вмер за мене, я чую, Він вмер за мене на хресті, це мої гріхи руками нечистивців розпинали Його. Така людина ніколи не буде лукавити. Боятися, що хтось її побачить. Та коли ти станеш перед Ісусом Христом, тобі буде все одно. Хто на тебе дивиться і що побачить? А я радуюся, звершилося. Звершилося в откровеннях, коли прийшло откровення до мене, що не я буду бігати за чудесами і знаменами, класти руки на хворих, бісів виганяти, а що чудеса і знамена будуть супроводжувати мене. Тому Господь каже, не радуйтесь, що вам біси коряться, а радуйтесь, що ваші імена записані на небі. Питаєшся часто у людей, віруючих, які кажуть, ми віруємо в Ісуса Христа, а ти спасенний? Бог знає. На все воля Божа. Господи, як же ж ви свято відповіли неправильно? А блаженне лице, яке роблять в цей час? Бог знає. А ти? А що написано в Євангелії? Що? Бог так скриває від тебе спасіння, що ти не можеш знати про те, що ти спасенний? Ні, Дух Святий свідчить твоєму духові, що ти спасенний. Коли? Коли ти покаєшся і прийняв Ісуса Христа. І я радуюсь і кажу, звершилося. Звершилося, коли молився тут чи в іншому місці, і коли наказував хворобі. Це навіть не молитва. Я радуюся тому, що я зрозумів, зцілення не потребує молитви. Зцілення потребує сили Духа Святого. І потребує що? Відповідно, робити так, як сказав Христос. Покладіть руки на хворих, і вони будуть зцілені. Я радуюсь, і я кричу, звершилося. І знову звершилося це в моєму житті. Бог дав мені побачити діла свої. Він приготував, написано, діла свої. Вони супроводжують нас. Справді, в зціленнях, в звільненнях людей.
Люди міняють характер, люди міняють життя, в сім'ях людей міняється відношення. І це радує. Радує, справді радує. І щоразу по-новому зустріч з людьми миру. Знаєте, звершилася воля Божа. Лягав спати я зараз в поїзді, коли їхав з Черкас, в радості. Стояло двоє. Двоє молодих людей. Одного звали Ігор, а другого звали або Василь, або Богдан. Ігора запам'ятав і скажу, чому, напевно. Я розказував їм про своє життя, а потім ми перейшли, звичайно, на те, що зробив взагалі-то Господь. Як я був пустий, як мені сказали, прочитай Євангелію, як я почав її читати, як я почав наповнюватись словом, як це слово почало працювати. І от така розмова між нами заточилася, і потім звершилося. Бог дає мені пророче слово. Потім звершилося. Бог дає мені що? Слово знання. Я їм говорю те, чим вони живуть. Я їм говорю те, від чого Бог зцілив. І одному говорю, ти знаєш, християни – це не фанати. Ті, хто вірять в Бога, вони не фанати. Це люди, які живуть з Богом, які являють Бога, які говорять про Христа і говорять так, що всім хочеться знати такого Ісуса Христа. І тому, коли люди бачать фанатів, таких, наприклад, як єговистів, які взагалі-то і переписали Євангелію. Він каже, та, переписали, точно говорить. Всі переписують Євангелію, кожен переписує собі на свій лад. Різні переклади, різні слова. А мене весь час тягне чомусь туди, до єговистів. Я кажу, ні, всі переклади правдиві. Навіть якщо слова якісь змінені, то якщо вони продаються і підписані біблійним товариством, тобто це підписують всі конфесії. Візьми таку Євангелію, там буде все. Можливо, якесь слово буде таке, інше таке, але основна нагрузка, смислова, вона буде що? Закладена в істині Слова Божого, так як сказав Бог. І коли я йому сказав про фанатів і про Єгови, він каже до мене, а я теж не люблю. Каже, у мене бабця Єгова, мама Єгова. І я кажу, не люблю фанатів. Каже, я навіть в церкву не хочу ходити. Іншому було сказано про те, що зціляється хребет. Ну, звідки я можу знати, що в нього з хребтом? Ну, молодий чоловік, років до 30, можливо, ну, плюс-мінус. І ми далі почали говорити. І звершилося. Що? Я кажу, а хіба важко сказати Отцю Небесному, що ти грішний? Адже ж твої гріхи прибивали руками нечистивців. Ні, не важко. Я кажу, то скажи йому це. Він каже, і скажу. Отець Небесний, я грішний, прости мене. Я кажу, алілуя, ти на правильній дорозі, сину. А тепер приклич ім'я Господа Ісуса Христа в своє серце. Отак і скажи, я тебе кличу в своє серце. І знаєте, його не треба вже було нічого переконувати. Почувши всі свідоцтва, які я йому розказав, і то, як діє Господь в моєму житті, він прикликав ім'я Христа. Єдине, що він перед тим, як сказав, що кається, він каже, я лише боюся, щоб я зараз не лукавив. А я кажу, а ти не бійся, спастись ти сам і так не можеш. А от Бог, він може спасти тебе прямо зараз. І він прийняв Ісуса Христа. Того, що була спиною проблема, пішов і ліг. А з тим ми ще довго говорили про Ісуса. Коли я зайшов в купе, я кажу, чого ти пішов? Невже не було цікаво? Я ж бачив в твоїх очах. Я бачу, я розумію, що ти сьогодні в релігії живеш, що тобі важко слухати істину. Але ж ти чуєш, що це правда. Він каже, я вже не міг стояти, мене так спина болить. Але ж ти чув, що я казав, що іменем Ісуса Христа я можу покласти руки на хворого, і хребет буде зцілений. Тобто він сам мені сказав, що те, що сказав мені Господь, це було що? Правда. Для того, щоб він почув, що ми непрості люди. Справді непрості. І я радуюсь, це звершилося. Що ми стали непростими людьми, а ми стали що? Синами і доньками Божими. Задумайтеся над цим, це дуже важливо. Тому в цей день звершилося. В третьому поколінні, чуть не ставши свідком Єгови, він стає християнином. Він взяв телефон, написав в християнські зустрічі, я вірю, Ігор, що ти будеш тут. Я вірю. Я вірю, тому що я бачив твоє серце. Я все рівно бачив твої очі. І я славлю Господа за це. Справді.
І от кожного разу, здавалося, пізнаєш, здавалося, говориш, і ти бачив, та не здавалося, говориш, і ти бачиш, як діє Бог, як він притягує що людей до Христа. Тобі все здається, ось впізнав ще, як говорити. От цього разу вийшло все класно. Все добре вийшло. Алілуя. І тут він відкривається ще більше. Він відкривається ще яскравіше, досконаліше. І, до речі, відкривається ще в більшій простоті. Коли здавалося, ми молилися, що то, щоб люди зцілялися, при тому, що молилися, говорили слова якісь, клали руки на хворих, а тепер ми вже й не говоримо нічого. Чому? Бо віримо. Ще простіше, не треба придумувати, а що я маю сказати? А куди я маю руки покласти? Ну, візьми за руки людину. Чи поклади на голову, чи мається на увазі просто на плече. І ми стаємо все досконаліше. І розуміємо, Господи, справді, все ще простіше ти зробив. І справді, твоє ярмо таке легке, любе. О, Боже, я дякую тобі. Тому Христос живе у ваших серцях завдяки вірі вашій. Я прочитаю сьогодні Ефесян, тому що хочу вам сказати і наголосити, що ми живемо в його любові. Почуйте ці слова. Почуйте ці слова. Ми живемо в його любові і ми зростаємо в його любові. Ефесян 3 розділ, 18 вірш. Зрозумійте, разом з усіма людьми Божими, люди Божі – це нове творіння. Яка широка, довга, висока і глибока любов Христа. А тепер я хочу, щоб ми просто лишень торкнулися любові Христа. Якщо він забирає твої гріхи, так? І несе їх на хрест. Тобто він забирає гріхи, а потім каже, якщо ти увіруєш, я навіть не згадаю тобі гріха. Це любов чи ні? Алілуя. Яка ж це глибока любов. Та заглибитись в неї тільки, подумати. Він весь світ закликає, увіруйте. І охрестіться, увіруйте. І будете спасенними. Яка широка, справді, його любов. А яка широка? Та він спасає, зціляє. Він всі прокляття бере на хрест. Він всі хвороби забирає на себе, в рани свої. Ви знаєте, скільки хворіб є? Та я вам хочу сказати, зараз ті хвороби так поділили, що, наприклад, я не знаю, з якимось одним органом, на одному органі можуть бути, напевно, тисячі видів хворіб. То уявляєте, скільки цих хворіб? Я думаю, що їх порахувати неможливо. Тобто оцю всю ширину, як пізнати, він забирає на себе. Це любов. Як ти пізнаєш ту ширину? Зразу це і неможливо. Він це все ставить в одне. Хвороби ваші і немочі. Як часто до мене приходять люди і кажуть, у мене болить то, і ще оце болить. Ну, хоч би зділилося оце. Обмежуючи Бога в своїй дії. Ширина любові. Там є все. Справді. Що там ще? Глибока любов Христа. Справді, глибока. Якби глибоко ти не зайшов у гріх, якби ти глибоко не зайшов в депресію, якби ти глибоко не зайшов... Я не знаю, в залежності від наркотиків, чи від алкоголю, чи, можливо, від чого, від блуду якось, ще щось. Я вам хочу сказати, любов його ще глибша. Тобто, кожен раз, як ти пізнаєш це, тоді ти розумієш, Господи Боже мій, неможливо осягнути твою любов. Неможливо її ні обняти, не зануритись в неї до кінця, Господь. Не піднятися вверх, Господи, щоб побачити ту святість, яку ти даєш нам. А як пізнати цю любов до гори, до самого неба, до самого престолу Божого? Виявляєте, кожен із вас, хто увірував, може що? До престолу Божого підійти. І сказати, Отець мій Небесний, я прошу тебе в ім'я Ісуса Христа. І отримати що? Відповідь. Від кого? Від самого Бога. Люди моляться, ви подивіться, скільки молитв, скільки прохань, скільки сліз. І все це на такому душевненькому рівні, на емоціях. Подивишся на них, часто страшно дивитися на них. Справді страшно. І боляче дивитися. А коли ти не знаєш, що порадити, ти постоїш біля них, кажеш, ну не переживай, Бог дасть, Бог добрий, він не може тобі не дати. Але ж це брехня. Ти знову прийшов і знову збрехав. І приплів до цього ще й Бога. Тому що висота його святості передається нам.
Якщо справді ти розумієш, що він говорить до тебе, що ти праведний, а праведний тільки тому, що віриш, через віру ми праведні, освячуємося ми чим? Словом Божим. Очищаємося чим? Словом Божим. А як освячуємося? Відділяємося від гріха. Якщо бачимо гріх, що? Ми можемо протистояти гріху. Як? Ми знаємо як. Силою і владою в імені Ісуса Христа. Тому що Дух Святий буде силою діяти, коли ти в імені Ісуса Христа, коли ти довіряєш Богу, коли ти вірний Богу, Дух Святий, вірний, алілуя, ділу Божому, буде являти тобі те, що ти просиш. Я вам хочу сказати, я би міг і закінчити на цьому проповідь. Я лише не заторкнувся цієї глибини, ширини, висоти, алілуя. І мені подобається це. Я би ще говорив про це. Що потрібно тобі? Куди ти не можеш досягнути? Ти не можеш досягнути святості. Читай Слово, перебувай в Слові, роздумуй. Найди собі друзів, які в Слові живуть, які живуть в Ісусі Христі. Ну, по-іншому, ти програєш. Тобі буде здаватись. Я все знаю, в нас теж там моляться, в нас теж то роблять. Я тобі хочу сказати, подивись на результат. І ти побачиш, наскільки вони в глибині любові Божої, наскільки вони в любові Божій перебувають. І наступний вірш вам дасть підтвердження всього того, що я говорив. Ефесян 3:19. Я молюся, щоб ви пізнали цю любов. Щоб ви пізнали цю любов, що даровано нам через Ісуса Христа, через Голгофський хрест. Чуєш, ти маєш пізнати цю любов, якщо ти справді кажеш, що Ісус Христос твій Господь. По-іншому, це буде неправда. Ти сам себе обманюєш, кажучи, я люблю Ісуса. Ну ти не знаєш про Його любов, ти не знаєш, що Його любов явила. Ти відсторонений від Його любові, коли лишень кажеш, я люблю Ісуса. Ну ніколи не перебуваєш в Його любові. Ніколи не отримуєш від Його любові. Взагалі це страшно. Ходити в церкву, поклонятися, молитися, співати алілуя, тобто слава Богу, віддавати славу Богові. Ви ще сказати, я грішний. Здавалося, ти такий грішний, що вже і святий чуть не стаєш. Але невже це звільняє тебе від гріха? Невже це звільняє тебе від хвороби, від немочі, від проклять, від бідності? Ні, ти залишаєшся там же ж. Ти так, як прийшов, так і йдеш звідти. І це правда. Хто б що не говорив, ну це правда. Господь не хоче, щоб так було. Він хоче, щоб ти пізнала Його любов. Я молюся, щоб ви пізнали цю любов, яка перевищує усі знання, щоб вам сповнитися всією повнотою Божою. А яка повнота Божа? Ідіть, зціляйте, бісів виганяйте, воскрешайте. Ідіть, научіть народи. Ідіть, розкажіть про Христа розп'ятого, і що гріхи розпинали руками нечистивців. Кого? Ісуса Христа, який безгрішний, прийшов на цю землю від Отця Небесного, щоб дати нам життя. І ми сьогодні сумніваємося в тому, що сказав Бог, що ви маєте народитися згори. Ви сумніваєтесь, що ви маєте покаятись і прикликати ім'я Господнє. Ви сумніваєтеся в Бозі, бо сумніваєтесь в Його Слові. Ви сумніваєтесь в Його обітницям, що Він каже, я не згадаю тобі гріха. Він каже, йди і більше не гріши. Він каже, ідіть, научіть народи, що ти можеш навчити, якщо сам не знаєш. Що ти можеш говорити, якщо ти не маєш ніякого зв'язку з Ісусом, Словом Його, з Його вченням. Ідіть, зціляйте, научіть. Ви світло. Яке ж ти світло? За козацьким столом? Чи де те світло проявляється в тобі? Коли ти слухаєш ці противні анекдоти або злощасні якісь історії чиїсь. Де це світло? В тобі, коли темрява відступить від тебе. Говоріть з дахів. Голосно говоріть. Тобто говоріть всім про Ісуса. Те, що я вам говорив пошепки. Хто з нами говорить пошепки? Дух Святий. Він з тобою розмовляє. Він сьогодні мені сказав, про це звершилось, Михайло, звершилось, але не закінчилось. Звершення не закінчилось. Сьогодні звершення діє через тебе і через тих учнів моїх, Христових, Божих. І їх буде більше і більше ставати. А ви вчіться далі. І слухайте Духа Святого. І Він вас напоумить, навчить.
І скаже, де ви не праві теж. І приймайте це з радістю. Являйте учнів. А як являти учнів? Як являти церкві учнів, коли вона розділилася? Як являти любов між християнами, коли вони різних конфесій і підтримують якісь догми, яких вони толком і не знають? Я кажу, не знають. Просто їм щось сказали, вони в щось повірили, і отак живуть. І підкоряються, бо нічого не знають. І є рабами гріха. І рабами тими, що ненавидять слово і не приймають чиня. Тому що коли їм говориш навіть істину, вони відкидають її. Але я знаю одне. Любіть один одного, як сказав Ісус Христос. І навчіть. Ефесян 3:20. Слава Богу. Який може своєю силою, чуєте? Який може своєю силою все. Правду кажу? Ні, неправильно. Тому що ця сила, яка діє в нас. Тобто Бог не може сам зробити нічого. Розумієте? Бог може зробити тією своєю силою, яка є в нас. І це дуже, і це справді, часто люди знають оце слово, що Бог може все. Він може все зробити, він може все дати. Це все його волі. Хоче дасть, хоче не дасть. Ну, вони це хоче не дасть не говорять. Ну, але якщо ви святі, якщо ви не грішите, то Бог не може не дати, може дати. А потім дивишся, не дає, вони кажуть, ну, значить, щось не так. Та Бог полюбив світ, коли світ лежав у гріху. Він любить тебе, навіть ти сьогодні, можливо, самий грішник. А він любить тебе, щоб ти, прийнявши його, отримав і ту силу, і той дар сили Духа Святого, коли ти хрестишся Духом Святим. Господь. Слава Богу, який може своєю силою, яка діє в нас, зробити незрівняно більше. Чуєте? А зараз будьте уважні. Він може зробити силою, яка є в нас, незрівняно більше. Зазвичайні слова. Ніж те, про що ми можемо молитись і мріяти. А люди так мало інколи просять. Їм треба більше. Вони більше не просять. Вони хочуть, боженьку, ну хоча б я, щоб мала за квартиру заплатити, дай. Або хай одна хвороба піде. Або хай син хоча б не п'є. А все решту будемо казати, нехай не працює, нехай нічого не робить, ну лише би не пив. Це хіба відповідає Слову Божому? Ні. Ви обмежуєте Бога. Ви зразу ставите по своєму слову, що? Що ви вже програли. Що ви не можете прийняти благодаті Божої. Отого всього, що Бог приготував нам. Тобто ми навіть мріяти не можемо про це. А Бог що? Здатен дати. І хоче дати. Ось що головне. Розумієте? Тому у нас навіть мрій нема таких. Тобто ми навіть не мріємо те, що може Бог дати. Почніть мріяти і вірити. Бог дасть. Ну, але потрібно для цього віра. Потрібно, щоб ви стали новим творінням. Чуєте? І я справді, я не лицемірю, коли говорю, що я вірю цьому слову. Я не лицемірю. Тому що, коли я зцілився, я, відверто кажучи, руки не клав на себе. Я просто сказав, якщо Христос в мені, то ця хвороба не може бути в мені. Після цього я практично перестав хворіти. Там інколи насморк забереться десь до мене, тому що або кондиціонер неправильно включу, або, можливо, десь перетяг якийсь був. І то, відверто кажучи, це мене не тривожить. Чому? Та я наказую іменем Ісуса Христа, іди геть. Інколи буває, що я наказую декілька днів. Ну, я не здаюся. Я не здаюся. І я вірю. І я не лицемірю, коли кажу, що я люблю Христа. Чому? Тому що я люблю Його Слово. Я справді люблю Його Слово. Тому що, пізнаючи істину, істина робить мене вільним. І мені все простіше і простіше вдається, що? Робити діла Божі. Взагалі-то, які приготовлені ним, які робить він. Але я удосконалююсь чим? Характер міняється. Я вже слухаю людину, яка мені там інколи починає розповідати якусь свою історію. І я розумію, що тобі треба істина. Як би я не молився, як би я не наказував всякому духові нечистому, як би я не наказував хворобі, все рівно ти в цьому будеш приймати участь.
Якщо ти опустиш своє, раз опустиш, другий раз опустиш, третій раз опустиш, а Бог тобі дає одне. Да, можливо, не то, що, наприклад, ти зараз думаєш, да, я опустила, чи я опустив раз, другий, третій. Але тобі Бог дав одне. Ти просила? Чи ти просив? Дав. Дав таке, що взагалі-то люди радуються і кажуть, це неможливо. Оце неможливо, але Бог дав. Другий раз дає. А ти далі не віриш, що він може дати тобі? Тому і не отримуєш до кінця. І справді, я думаю, що про те, що я говорю, в кого така ситуація, ви розумієте, про що я говорю? Бог ніколи осміяний бути не може. Ну, якщо ти лицеміриш, я не лицемірю, що я спраглий чути Ісуса кожного разу, у всьому. Я спраглий чути Ісуса. Я лицемірю, коли Він відкриває мій гріх. І я ділюся цим. Часто ділюся в церкві або ділюся так окремо з людьми. І мені справді надзвичайно приємно, що Бог мене що? Облічає. Тобто показує мені, де я неправий. Де я неправильно думав. Що підтягуючи мене все ближче і ближче до Його любові. До повноти Його любові. І мені хочеться застерегти кожного з вас, хто чує це слово сьогодні. Справді, досить бавитися в церкву. Люди бавляться в церкву. Ходять по святам, по неділям. Пропускають, тому що змучені. А як йдуть в церкву, там нічого не отримують. Лишень що? Лишень приходять туди, в цей храм. З надією, що вони ходять туди, це їм зарахується за спасіння. Що вони заслужать таким чином спасіння. Вони й дітей своїх водять туди і кричать до них, іди до церкви, іди до церкви. А вони не хочуть іти. Чому? Сумно. Нічого не діється. Щось говорять, говорять, потім в кінці тацю раз пронесли, а, вже скоро кінець. Другий раз пронесли тацю, о, вже кінець. Алілуя, слава Богу, достояла. Чи достояв? Я знаю, я жив цим. Мені хочеться вас застерегти. Люди, перестаньте бавитися в церкву. Така церква не має спасіння. Вона не має сили, дії Божої. Немає, і це правда. Бо немає намісників. А ви бавитесь в намісників в церкві. Кажете, що ваш головний – це намісник Бога на землі. Я вам хочу сказати, я не знаю такого. Не написано. О, як ви любите бути посередниками між Богом і людьми? Справді. Священнослужителі різних деномінацій, вони люблять бути посередниками між Богом і людьми. А я вам хочу сказати один посередник – Ісус Христос. Досить звеличувати один одного із-за своїх посад. Ваше преосвященство і там блаженніший. Що там ще? Я вже і не пам'ятаю всього. Я ледве запам'ятовував, коли мав комусь щось сказати, якомусь єпископу слово. То я весь час перепитував, як я маю почати?